Матраци поставлені на підлозі спортзалу чи навчального класу, різнокольорова постіль із меблів, декілька стільців, які періодично служать то столом, то полицею для особистих речей. Гігієна на швидкоруч у загальних санвузлах, а харчування – у соціальних їдальнях. Так нині живе значна частина вимушено переміщених громадян. Ті, хто втратив своє житло і не має змоги забезпечити собі індивідуальну житлову площу. Орендують кімнату – 1614 осіб, орендують квартиру – 6935, проживають в місцях колективного проживання – 2240 людей, проживають з господарями – 9068. Це лише з тієї 21 тисячі переселенців, які зареєструвалися у Івано-Франківському Карітасі. Загалом в області вже більше 144 тисяч внутрішньопереміщених людей. Директор благодійного фонду отець Володимир Чорній каже, з перших днів війни його соцпрацівники збирають та роздають матеріальну допомогу тим, хто цього потребує. На щастя, знаходяться меценати, які підтримують благодійну місію. І які нещодавно зголосилися навіть оплатити оренду житла тим людям, які мешкають у колективних прихистках. Насамперед, приміщеннях шкіл та дитсадків, які необхідно буде звільнити до початку навчального року, також гуртожитках, в які з вересня заїжджатимуть студенти. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що люди, які живуть в колективних центрах, і змушені будуть їх покидати, тому що почнеться навчальний рік і певна річ, що куди вони подінуться. Тому ми не можемо стояти осторонь, і наш митрополит, і Карітас України, і президент, ми почали шукати можливості допомогти цим людям. Певна річ, що ми всім людям не зможемо допомогти 100%, але усвідомлюємо те, що хоча б бодане на даний час ми знайшли донорів, які готові заплатити цим людям оренду житла на 3 місяці, поки що на 3 місяці. Людям йде компенсація, є по 14 тисяч і 7 тисяч у місяць. Тобто, залежно від оренди. Це документи, риелтор, оплата риелтора. Наразі доступні півсотні таких житлових грантів для ВПО, однак лише 3 сім'ї поки що звернулися у Карітас за допомогою і уже на півдорозі до індивідуального житла. Певна річ, тут є труднощі з орендодавцями, тому що люди наші, люди місцеві, вони не завжди офіційно здають квартири. Тобто ми шукаємо юридичне підтвердження, як це забезпечити через риелторів, щоб дати можливість гарантії, що ту людину не виселять, ми їм заплатили, але певна річ, що певні умови повинні бути збережені. Закликаємо усіх бажаючих, верніше тих, які підпадають під ці категорії, оце люди з інвалідністю, 60+, багатодітні, вагітні, одинокі матері чи батьки, які мають своїх дітей. Я розумію, що в людей є пересторога. Ті, які живуть в колективних центрах, їм, можливо, і там зручніше, їх там кормлять, забезпечують усім, а тут прийдеться самому. І вони не знають, що будуть робити після 3 місяців, коли завершиться ця оренда. Але ми шукаємо і далі кошти, щоб продовжувати їм цю оренду найбільш тим, які найбільш потребують. Але без них ми їм не зможемо допомогти. Тож волонтери Карітасу закликають тих, хто від початку війни мріє нарешті побути в тиші й комфорті, відкинути пересторога. Обіцяють допомогти зі збором необхідних документів та укладанням договорів. І уже нині шукають спосіб продовження грантової програми. Ірина Каленчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.